Вітаю вас на ЮАСУМИ. Перші підсумки дня – далі у випуску. 13 червня на сесії Конотопської міської ради депутати проголосували за приєднання Підлипненської сільської територіальної громади до міста Конотоп. Таким чином завершився процес утворення Конотопської ОТГ. Вона стала третьою на Сумщині, яку сформували навколо міста обласного значення. Раніше таке зробили у Шості та Сумах. Наразі ми намагаємось дізнатись у виконувачки обов'язків Конотопського міського голови Тетяни Сизон, як саме голосували депутати і чи були серед них ті, які не погоджували з утворенням саме таким чином Конотопської ОТГ. Зазначу, 6 по 12 червня на сайті Конотопської міської ради тривало опитування громадян щодо приєднання Підлипненської сільської ради до Конотопа. Результати такі. За 740 людей – це майже 40% опитаних, проти 1124 користувача сайту або 60%. Усього взяло участь у опитуванні 1864 людини. У справі щодо вибуху на проспекті Лужби, що стався у 2017 році, сьогодні у суді закінчили перегляд фото і відео з огляду місця вибуху. На них пошкодження, що були завдані навколишнім квартирам будинку. Після адвокат обвинуваченого клопотав про виклик до суду інспекторки Держпраці, яка у той час робила огляд квартири та газової плити. Наступне судове засідання призначили на 19 липня. Нагадаю, це йдеться про події 9 січня 2017 року у дев'ятиповерхівці на проспекті Лужби, 52. Тоді в помешканні 26-річного чоловіка на першому поверсі стався вибух. У будинку ж повилітали шибки до 6-го поверху. Якщо вину обвинуваченого доведуть, то за статтею «Умисне пошкодження майна» йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Перші результати зовнішнього незалежного оцінювання дізнаються сьогодні майбутні абітурієнти. Їх учасники побачать на своїх інформаційних сторінках. Це результати з математики, української мови, літератури та фізики. Останнє зовнішнє незалежне оцінювання писали вчора, складали тести з хімії. Наразі майбутні абітурієнти склали всі ЗНО з математики, української мови, літератури, іноземних мов, фізики, хімії, біології та історії України. За словами директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександра Сидоренка, цього року на ЗНО зареєструвались 9568 учасників по всій Сумщині. Додаткова сесія для тих, хто зареєструвався, відбудеться у Харкові з 26 червня по 11 липня. У зв'язку з ремонтними роботами дороги цими вихідними буде перекрита вулиця Володимирська у Сумах у районі Басів. Про це сказав директор шляхрембуду Олександр Вегера. Будемо працювати на укладенні верхнього шару по вулиці Володимирській на дільниці від Римського Корсакова і до заїзду в автокооператив. Як відбуватиметься об'їзд, розповів речник патрульної поліції Сумщини Олег Сологуб. Громадський транспорт буде курсувати за маршрутом Володимирівська, Римського Корсакова, Купріна, провулок Санаторний та вулиця Санаторна. На наступні вихідні 22-23 червня, розповів Олександр Вегера, вони планують перекривати частину вулиці Іллінської, зокрема на ділянці, що веде до вулиці Садової. Нагадаю, що також цими вихідними перекриватимуть дорогу на проспекті Шевченка через змагання легкоатлетів. У неділю 16 червня з 7 години ранку до 11:30 проїжджа частина буде перекрита від перехрестя вулиць Леваневського Металургів до мосту на набережній річки Стрілка. О 8:20 розпочнеться чемпіонат України зі спортивної ходьби. Щодня у Сумах стають донорами від 250 до 350 людей. Такі цифри назвала речниця обласного центру служби крові Олена Геренко. Тут здають кров і плазму як безоплатно, так і за гроші. Продовж останніх 7 днів тут триває тиждень безоплатної донації. Приурочили її Дню донора, що відзначається сьогодні, 14 червня. Білопільчанка Оксана Чернишова здає плазму для онкохворих дітей гематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Перший раз зробила це на День Святого Миколая 2 роки тому. Своїм діткам зробила подарунки, захотілося зробити ще щось, ну, для діток, які потребують допомоги. От щось хотілося зробити таке цікаве, і, ну, щоб допомогти. І приїхала сюди здати кров. Це було перший раз, і з тих пір війшло в звичку вже допомагати їздити, здавати кров. У базі Центру служби крові понад 30 тисяч людей, які час від часу приходять на донацію. Щодня приймають від 250 до 350 донорів.
Наразі у залі донацій 14 донорів, у кожного мінімум візьмуть по 650 мл крові. За словами лікарки Центру крові Антоніни Бабинець, найбільш запитувані групи крові в області – перша та друга позитивні. Будь-який компонент завжди необхідний. Немає такого правила, що в нас більш шановані донори з першою групою або більш шановані з четвертою групою. Всі донори однаково шановані. Тобто ми бажаємо бачити кожного донора в нас у закладі. Окрім того, на експедиції кожного дня оновлюється заявка. Якщо ми маємо якісь заявки з обласних закладів, кожного дня ми бачимо потребу і тоді, звичайно ж, працюємо з нашими донорами. Найчастіше заявки на яку групу? Перша група позитивна, друга група позитивна. Це саме частіша заявка. Щоб стати донором, необхідно прийти до Центру служби крові з оригіналом паспорту та ідентифікаційним кодом. Якщо це ID-картка, треба до нього додати витяг про реєстрацію місця проживання. За добу до здачі крові не можна вживати молочні продукти, жирну їжу, також жири рослинного походження, насіння та горіхи. За 2 доби заборонені алкогольні та слабоалкогольні напої. Не бажано пити каву та міцний чай. Також не можна курити за годину до процедури та протягом 2 годин опісля. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко, новини на Юасуми. 12 колекцій одягу, присвячені різним країнам світу, представила дизайн-студія «Артельмода». Цьогорічний модний тур має назву «Безвіз». Яке вбрання приготували на це шоу у студійці? Далі у сюжеті від Юлії Ніколаєвої. За годину до початку показу учасники готуються до майбутнього дефіле. Я буду представляти країну Японія. У мене зараз японський татуаж. Мені запропонували, мені сподобалась модель, колекція. І я згодився. Дефіле, я можу сказати, це було не зовсім важко. Окрім того, що потрібно постійно виправляти осанку, спосіб ходьби. У мене колекція Турандот, вона дуже красива, там треба багато вчитися, ходити. Це така кожа чорна, а тут мех. Це в мене Шотландія, в ній дуже зручно. У мене гетри, плаття і накидний піджак. Розпочали модний тур із параду країн світу. Загалом на сцені для показу колекції вийшли 72 вихованці. Їх вік від 6 до 22 років. На шоу представили як нові колекції, так і ті, з якими колектив подорожував країною. Цей проєкт спрямований на те, щоб діти через творчість вивчали культуру та історію різних країн. Тому ми назвали «Безвіз фейшн ульот» – «Твори та подорожуй». Така оригінальна подорож, коли безвіз, бо у творчих людей немає кордонів, обмежень не існує. І знаходячись в одній точці земної кулі, можна подорожувати світом. Окрім того, у холі працював ярмарок, на ньому збирали кошти для родини переселенців. До цього заходу ми готувалися і днями, і ночами, можна сказати, не досипали. Так само донька приймала участь в акції, ми підтримуємо сім'ю Алієвих. Приїхали ми до Сум в 15-му році. Вже були ми не в змозі терпіти, тому що були потужні вже воєнні дії. Ну, і в мене тільки 3 роки я пожила в своїй будівлі, я купила дом, пожила, скільки труда туди вложила. Бачу, що мої діти вже налякані були. Для родини Алієвих зібрали 2000 гривень. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко, новини на ЮАСУМИ. На цьому поки все. Наступний випуск о 17-й годині. Я ж дякую вам за довіру і бажаю тільки гарних новин.